вкладають траншеї, знімають старий асфальт, розмічають нові доріжки. Роботи підготовчі. Незабаром цей сквер мають привести до ладу. Люди радіють. Нравится, что город преображают, что все ремонтируется. Згідно проекту, тут буде нове освітлення, лавочки, пішохідні доріжки. Також мають встановити сучасну систему поливу рослин. Загальна вартість робіт – 5,5 мільйонів гривень. Тендер виграла дніпропетровська компанія. До робіт приступили в червні. Во-первых, ви бачите, виритий траншеї. Сьогодні будуть укладуватися кабелі, це будуть освітлені садові фонарики, стовбики, так називаємо, вдоль дорожки. Заміна освітлених опор, які вже демонтовані, їх нету. Буде планування площаді і укладка тротуарної плітки. Інформаційного стенду немає. Що буде на фініші, містяни не знають. Тож деякі дивляться на все без ентузіазму і обурюються, заради чого спилюють дерева. Безобразие просто. Смотрю и вижу, что это безобразие. Вредители. Ну, потому что уничтожают зеленое насаждение. Смотрите, сколько деревьев уничтожили. Это же наша жизнь. Ситуацию навколо вырубки обговорюють и в соцмережі. Люди во что превратили наш город? Всегда весь в зелени был, с аллеями. Теперь все вырубывается или деревья так обрезают, что из земли торчат только стволы. На площади под топор пошли голубые ели. Сердце плакало, когда увидела. Так надеялась, что здесь сохранят ели и березовую аллею. Неужели и их? А еще жалко птиц. Там сейчас как раз птенцы в гнездах. И будем отдыхать под палящим солнцем и дышать угаром от трассы. Будівельники кажуть, прибрали рослини, на які було вказано в акті обстеження. Ясен, береза, липа, берест – усього 40 дерев, 28 – аварійних. Та чому до цього списку потрапили й 12 здорових ясенів, пояснює замовник робіт. Многим деревьям більше 50 років. Буквально через 5-10 років ці дерев'я прийдуть просто непригодність. И наша работа, которую мы сегодня проделаем, она оказывается безрезультатной. Существует у озеленителей, у дизайнеров свои представления, как оно должно быть через год, через 5 лет. Поэтому смотрим наперед на десятилетия. А это показывает, что нецелесообразно оставлять те зеленые насаждения, которые уже отслужили свой срок. Більше дерева пиляти не будуть. Восени сюди завезуть чорнозем, аби висадити газони та декоративні кущі. Завершити будівні роботи планують до Дня міста. Марія Сергієва, Максим Кривошенко, телеканал Донбас.